Ось так під постійними ворожими обстрілами працівники ландшафтного контактного зоопарку «Фельдман Екопарк», що на Харківщині, евакуйовували тварин. До повномасштабної війни у парку налічувалось близько 5 тисяч тварин 300 видів, серед яких і унікальні. Деякі тварини і птахи були ексклюзивно, навіть не у всіх зоопарках Європи такі була колекція. Тобто це була велика колекція, і вона кожного року поповнювалася з закордонних зоопарків, з приватних парків, з українських зоопарків. Працювали з асоціацією УАЗа, Українська асоціація зоопарків. І завжди колекція потихеньку розросталася. Проте 24 лютого життя усієї країни безповоротно змінилось, і робота «Фельдман Екопарку» також. Територія парку, а це 140 гектарів, з першого дня почала зазнавати обстрілів. Проте директор зоопарку каже, спочатку вірили у те, що все це незабаром завершиться. Парк в перший день вже попав під обстріли. Вже перед обідом були обстріли парку і вже були перші руйнування. З першого чи з другого дня, я ж навіть не пам'ятаю, він лишився без всіх комунікацій, без світла, без газу. Тобто, де ми могли підтоплювати твердопаливними котлами, топили, обігрівали. І потім почалася евакуація тварин, яка була дуже складною. Аби евакуювати тварин, працівники парку постійно ризикували власним життям. На жаль, 6 людей загинуло. Є втрати і серед мешканців зоопарку. Адже після руйнувань вольєрів деякі тварини втекли, деякі загинули. Не було можливості заїхати якимось великою кількістю транспорту або великою кількістю людей, бо постійно над парком були дрони, і ми піддавалися постійним обстрілам. Тільки ми приїжджали 15-20 хвилин, півгодини, нас масово накривали артилерією, системами залпового вогню, градами. Тобто було дуже було гаряче. Окупанти постійно обстрілювали територію парку, адже він знаходиться за 25 кілометрів від кордону з агресором. Рашисти також перебували і безпосередньо на території парку. І їдучи вивозити тварин, працівники зоопарку не знали, чи вдасться це зробити. Кожного разу, коли ми їхали на евакуацію тварин, ми не розуміли, у нас було декілька сценаріїв, ми не розуміли, що ми зможемо евакуювати, бо ми не розуміли, яку частину зоопарку ми зможемо пройти, бо російські війська заходили на територію парку неодноразово, і 2 наших співробітників було застрелено з автоматичної зброї впритул. Тобто це все було дуже багато разів. Ми імпровізували, їхали за одними тваринами, планували. Тут розпочинався сильний сніг, сильні постріли. Все це ускладнювало введення тварини в наркоз. Тварин приймали різні зоопарки України. Куди і кого везти, вирішували на місці, адже не знали, кого вдасться евакуювати. Ну і, звичайно, зважали на умови, аби їм було комфортно. Кілька тисяч тварин перебувають на Полтавщині, там будують нові вольєри для зимівлі. Харківський зоопарк забрав всіх людиноподібних, це шимпанзе, орангутани, забрали левів, білих тигрів, ягуарів. Одеський зоопарк забрав кількість тварин, Київський зоопарк забрали тигра, в Хмельницькому відвезли ведмедів, притулок диких тварин в Києві забрав теж левів, бо велика кількість була. Дрібних хижаків, птахів перевезли до Полтави, дуже велику кількість. Щодня, за словами директора зоопарк, зазнає масованих обстрілів, та попри це кожних 2-3 дні вони приїздять на територію, аби запобігти мародерству. Постійно йдуть руйнування, кожного разу приїжджаючи в екопарк, ми бачимо нові руйнування і останній раз знову попали під обстріл. Добре, що ми швидко втекли, без жертв, без якихось цих, але руйнування далі йдуть. Розламані, розбиті вольєри, попало в зимові приміщення мавп, де вони були, і те приміщення трошки далі, і вони не було зруйновано, вже воно попало в руйнування, сильні руйнування. На території невеликі вольєри, те, що будовані були з дерева, дуже багато яких згоріло. Працівники вірять, незабаром війна завершиться і вони відбудують все, що зруйнували окупанти, і усі тварини повернуться у свої вольєри, а гості знову зможуть відвідувати екопарк. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.